Святковий концерт на річницю вторгнення. На Росії планують організувати гуляння за участю Путіна. Про це пишуть російські ЗМІ. За їхніми даними, захід відбудеться на стадіоні «Лужники» у Москві. Його приурочать до начебто Дня захисника. У концерті візьмуть участь до 200 тисяч так званих активістів молодіжних і патріотичних організацій. Бо більше, перед учасниками планує виступити президент країни-агресорки Путін. За інформацією ЗМІ, крім основної сцени, біля стадіону організують зону для історичних реконструкцій, а також для виставки техніки російської армії. Захід запланували на 22 лютого. Додам, ще у квітні 2022-го секретар РНБО Олексій Данилов наголошував, що ворог готував початок повномасштабного вторгнення саме на 22 лютого. Крайній раз Путін виступав у Лужниках у березні 2022 року. Ми многонациональный народ Российской Федерации, объединенные общей судьбой, на своей земле. Тоді мітинг-концерт присвятили черговій річниці незаконної окупації Криму та підтримці війни в Україні.